8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений минулої доби на Донбасі. Бойовики 15 разів порушили режим тиші, накривали вогнем із заборонених великокаліберних мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Під ворожі атаки потрапили оборонці Новогнатівки, Водяного, Лебединського. Неспокійно було і поблизу Кримського та Новгородського. Сховок боєприпасів знайшли на Луганщині, на території, де в 2014-му розташовувалися підрозділи бойовиків. Звідти вилучили два гранатомети, детонатори, міни, гранати та близько 1500 набоїв різного калібру. Власник арсеналу наразі розшукують. Від сьогодні контрольно-пропускний пункт Каланчак на межі з анексованим Кримом закритий для проїзду транспорту. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Обмеження запровадили через ремонт. На КПП вже розпочали будівельні роботи. Усі автомобілі спрямовують через пункти пропуску Чаплинка та Чунгар. У Польщі знайшли мертвим українця, який зник безвісти майже 2 місяці тому. Тіло виявили у лісосмузі поблизу Варшави. Про це журналістам розповіли родичі загиблого. Відомо, що це уродженець Волині Іван Шпачук. Він перебував за кордоном на заробітках. 3 липня пішов на роботу і відтоді рідні втратили з ним зв'язок. Причину смерті іще встановлюють. 5000 євро за повернення на батьківщину. Саме стільки в німецькій Тюрингії пропонують колишнім жителям регіону, якщо ті повернуться додому і влаштуються на роботу. Чому авторів ідеї вже звинуватили в популізмі, знає Тетяна Логунова. Тюрингія – колишня земля Східної Німеччини. Після об'єднання країни тут зіткнулися з тими самими проблемами, що і в інших регіонах колишньої Німецької Демократичної Республіки. У пошуках роботи і кращого життя з Тюрингії на захід країни почали масово виїжджати люди. Тепер їх хочуть повернути на малу батьківщину. Ласкаво просимо додому. Таку програму ініціював місцевий осередок Християнсько-демократичного союзу. Політики закликають людей, які виїхали, повертатися в Тюрингію. І обіцяють 5 тисяч євро премії, якщо людина приїде, пропишеться і влаштується на роботу. Мета кампанії – боротьба з браком кваліфікованих кадрів. Вакантні місця є на кожному другому підприємстві, а от охочих їх зайняти немає. Тож політики вирішили пошукати потенційних робітників спочатку серед своїх. Ідею озвучив лідер місцевих християнських демократів і кандидат на посаду прем'єра Тюрингії Майк Морінг. Ба більше, закріпив її у своїй передвиборчій програмі. Свого часу багато людей залишили Тюрингію через низький зарплат. Плати і відсутність перспектив. Тепер наша земля розвивається, життя налагодилося, і ми хочемо запросити назад усіх, хто виїхав. Чи знайшлися охочі отримати таку премію, поки що не повідомляють. Утім, політичні опоненти вже звинуватили Майка Морінга у популізмі напередодні земельних виборів, що відбудуться у Тюрингії наприкінці жовтня. Згідно із соцопитуванням, християнські демократи наразі займають 3-е місце в політичних перегонах. Лідирують ліві і ультраправі сили. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». 3 людини загинули, і ще одна зникла безвісти внаслідок тайфуну Тапа в Японії. Ще 30 травмовані. Серед загиблих 2 серферів. Їх змило у відкрите море. Найбільше стихія вдарила по островах Окінава та Кюсю. Там без електрики залишилися близько 60 тисяч будинків. Скасовані майже 500 авіарейсів. Жителів закликають утриматися від подорожей та пересидіти негоду вдома. Сутичками з поліцією завершився черговий день протестів у Гонконгу. Мітингарі заблокували кілька залізничних станцій метро, потрощили шибки, поперевертали урни. У відповідь поліція застосувала сльозогінний газ. Частина протестувальників розмістилася в одному з торговельних центрів. Акції непокору у Гонконгу не вщухають уже 3 місяці. Нині мітингарі вимагають відставки глави місцевої адміністрації та покарання поліції за надмірну жорстокість. Ми хочемо, щоб влада почула нас і сподіваємося, до нашого протесту приєднаються і інші люди. Ми можемо висловити незгоду з діями уряду і в мирний, і в активний способи. Хочемо, аби вони зрештою припинили ігнорувати наші вимоги. Іранська влада дозволила жінкам дивитися футбол на стадіоні. Заборона діяла 40 років. Скасовувати її погодилися після інциденту із вболівальницею, яка спробувала потрапити на стадіон, перебравшись на чоловіка. Після арешту вона підпалила себе біля будівлі суду. Першим матчем, на який місцеві жінки зможуть піти,
буде зустріч між збірними Ірану та Камбоджі. Відбудеться вона 10 жовтня в рамках відбору на чемпіонат світу 2022 року. Кропивницький відсвяткував свій день народження. 265 років. Подію відзначали спортивно, смачно та видовищно. Розпочали День міста із загальноміської руханки, а завершували танцями. Як особливе було, бачили мої колеги. Активно, бадьоро та з усмішками на обличчях. Так розпочинають святкування Дня міста спортсмени та активні містяни в Кропивницькому. Вони біжать, їдуть на велосипедах та розминаються на загальноміській руханці. Частували гостей свята пирогом з горіховою начинкою та білковим кремом. Його вага 265 кілограмів. Саме стільки років нині святкує Кропивницький. Оздобили ж пиріг коржиками з пейзажами міста відомого місцевого художника Андрія Ліпатова. Містянам пиріг припав до смаку. Ви знаєте, дуже давно вже не приходила святкувати. Це якось більше, ну, ще як була молоденькою, скажімо. А це вивела діток, щоб вони подивилися, як у нас святкують. Ретроавтівки, мотоцикли та пожежна техніка. Загалом із півсотні експонатів презентували на центральній площі міста. До всіх можна було торкатися руками і навіть посидіти всередині. Святкували День міста всі вихідні виставками, майстер-класами, танцювальними парадами, концертами та театральними виступами. А ще для кропивничан облаштували на площі перед мерією креативну фотозону із 265 повітряних кульок. Магда Краєв'яз, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Кропивницький. Найбільший український фестиваль популярної культури «Комік-кон Україна» відбувся цими вихідними у столиці. Захід відвідали понад 30 тисяч шанувальників фільмів, коміксів, комп'ютерних ігор та аніме. Чим дивували, розкаже Катерина Сривкова. Яскраві костюми, неймовірна атмосфера та тисячі однодумців разом. Цьогоріч на фестиваль зібралися понад 30 тисяч людей. Тож тут можна легко зустріти улюбленого героя із фільму, серіалу або комп'ютерної гри. Костюм Юліани важить майже 20 кілограмів. Дівчина усе створила сама, щоб стати максимально схожою на персонажа гри. Таке хобі називається косплей. Я косплею танка з ігри Mobile Legend. Десь кілька місяців матеріали взагалі, в основному це є вафом. Ну ще тут труби, пластики, там купа-купа всього всередині. Він дуже габаритний, його було важко помістити у кімнаті. А цю скульптуру лише за місяць створив хлопець, економіст за фахом. Марвелівський Грут повністю зроблений з велосипедних ланцюгів. Я їздив по всім віломастерським Києва, іскав бушне, тобто, ну, то, що вже на металом здається цепі. Насчет метрів не скажу, але поштучно, якщо взяти, около 800 штук цепі. По весу він около 600 кілограм. На фестиваль запросили іноземних гостей. Цю модель винищувача X-Wing зі Всесвіту Зоряних війн створила команда, яка розробляла костюми для екранізації саги. Він трошки менший, але ви навряд чи це помітите. Тут є невелика хитрість. Головне – витримати правильні пропорції. Над цією моделлю працювало понад 20 людей. Привезти X-Wing в Україну було непросто, але ми хотіли порадувати фанів «Зоряних війн». І нашу роботу тут дуже тепло зустрічають. Мені все просто дуже подобається. Не знаю, як тут може щось не подобається. Тобто тут зібрано все, що зараз популярно. Всі дуже дружні, всі дуже приємні. Чудово з ким-то знайомитись, спілкуватися. Я особисто в повному захваті. Від емоцій голова йде обертом, каже Віктор. Він щороку працює ведучим на головній сцені Комікону. Наша аудиторія дуже добра, у них добрі серця. Вони завжди підтримують не тільки нас, ведучих, але ще й учасників. Для мене це свято, бути на сцені і розділити з ними ці емоції. За словами організаторів, цього року фестиваль масштабніший за попередній. Десь на 30% більше площі. І, звісно, все пропорційно теж збільшилось. Цього стало більше. Підготовка до такого івенту – це, ну, скажімо так, краще починати за рік як мінімум і вже мати якісь плани. Тож підготовку до наступного комікону вже розпочали. Тим, чим саме дивуватимуть через рік, поки що тримають у таємниці. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер. Вам не двоїться в очах. Це гасло першого фестивалю близнюків у Греції. Влаштували захід сестри, власниці місцевої кав'ярні. Кажуть, завжди хотіли поспілкуватися з такими, як самі. На заклик відгукнулися 170 пар близнюків та 6 родин трійнят із різних куточків країни. Наймолодші приїхали в дитячих візочках, а ось найстаршим учасникам уже під 80. Для більшої ефектності усі гостей попросили вдягтися у однакове вбрання.
Неймовірно, що взагалі існує стільки близнят. Бачити так багато схожих, як дві краплі води людей різного віку, це просто дивовижно. Так зворушує. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.